Експозиції книжкових видань, зустрічі з авторами, творчі вечори, презентація книг та виставки ілюстрацій. Це та багато іншого очікує відвідувачів другого Житомирського книжкового форуму «Дієслово». Цьогоріч двері йому відкрили Житомирський драмтеатр та Гнатюк арт-центр. В цьому місці це виглядає просто феноменально. Ці видавці, які приїхали в культурному шоці, кажуть, що вони багато їздять по містах, але ніде вони в драмтеатрі на книжковий форум не приїжджали. Тут будуть і дитяча, і підліткова література представлена, і фантастичний роман буде презентація, і лірика, і романистика, і психологічна література, і футурологічна навіть література. У форумі взяли участь близько двох десятків видавництв із Києва, Харкова, Львова та інших міст України. Представники Тернополя розповіли, з чим прибули до Житомира. Ми представлені усім. Від фантастики, історичні романи, казки, дитячого, навчальне і тому подібне, оскільки в нас універсальне видавництво. І в нас є майже охоплені всі жанри літератури в тій чи іншій мірі. Зустріти письменників та поетів під час форуму можна було просто поблизу книжкових стележів. Серед них дитяча письменниця Марія Пономаренко, котра презентувала свою новинку. Та поет, переможець щорічного обласного конкурсу «Книга року 2017» Михайло Жайворон. По-перше, тут є у мене казкові повісті, декілька. От. Ось Оленка і загублений сміх, ще про дивовижі на горищі, літо в лузі танцювало. Розумієте, я зараз пишу для діток уже підліткового віку, і мені хочеться саме пізнавальну літературу для них. Тут я сьогодні на відкритті, а завтра, тобто 24 числа, о 12:30 презентація книжки моєї поетичної «Віа Долороса». Там поезія різного плану. «Віа Долороса» говорить про все. Це хресний шлях, це хресна дорога, якою йшов Ісус Христос. І кожна людина має пройти цей шлях. Головна мета форуму – популяризація книги та спілкування з книготворцями, письменниками, видавцями та ілюстраторами, кажуть організатори заходу. Ініціатива має на меті популяризацію читання. Ви можете присісти на стілець, почитати книжки. І насправді там є така активна історія. Відповісти на питання, а що для вас значить книжка? Книга для мене – це, мабуть, приключення, погруження в мир, отримання удовольствия. Книга – це, мабуть, таке джерело знань, до якого звертаєшся в самий такий критичний момент в своєму житті. Істочник знання. В книгі можна знайти любу відповідь на свої життєві потреби. Книга для мене – це окремий світ. Книга – це дух людини. Також під час форуму збиратимуть україномовні книги для міст Торез та Щастя. Кожен охочий може купити або принести з дому українську книжку та передати жителям Сходу України. Триватиме форум у Житомирі 3 дні до 26 березня. Світлана Самілик, Андрій Коцюба, телеканал СК1.